Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відзначає 30 років з часу створення. За цей час численні передвиборчі кампанії, сотні акцій та маршів, тисячі українців, які були і залишаються в лавах політичної сили. Наша політична сила «Свобода», вона є, вона була і вона обов'язково буде. Тому що це насправді єдина ідеологічна світоглядова партія сьогодні в Україні. Святкування 30-річчя Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Тернополі розпочалося з виконання національного славня та вшанування свободівців, які загинули за Україну, героїв Небесної Сотні та війни. 20 героїв України посмертно – це наші побратими. 19 загиблих на Майдані, 19 героїв Небесної Сотні, 53 свободівці загинули на цій війні з московитом, або померли від поранень вже вдома. Оце жертва, яка дала свій результат. Вона не стала марною. Сьогодні понад 20 тисяч українців є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а партійні організації діють на всій території України. Саме свободівці є справжніми патріотами, які працюють на благо своєї країни, свого народу. Сьогодні наша політика – це відродження і економічний розвиток міст, це побудова економічно сильної, могутньої української України знизу до гори. Сьогодні в наших містах і селах ми складаємо фундамент держави для наших дітей, держави, яка буде гідної пам'яті наших героїчних попередників. Я щиро бажаю всім нам мудрості, сили і впертості довести нашу справу до перемоги українських ідей і українських цінностей, до перемоги ідеї титульної нації на своїй Богом даній землі. Багато чого кожен з нас може згадати, що за цей час ми пройшли. Пройшли її заснування, пройшли горнило боротьби, відстоювання наших цінностей, захисту нашої держави, революцію і війну. Кожен може згадати, як він опинився тут, серед нас, нашої дружньої родини. Хто його привів, чи сам прийшов, за покликом серця, за покликом ідей, ті, які до сьогоднішнього часу зберігає своїй душі. Під час урочистого святкування учасників Тернопільської обласної та міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» нагородили цінними подарунками та дякували за невтомну багаторічну працю задля розвитку України та Тернопільщини, зокрема. Зараз вже «Свобода» – це професійна команда людей, які знають, що необхідно робити в місцевому самоврядуванні, що необхідно робити в державній службі для того, щоб змінювати країну. І напевно, що ви погодитеся, всіх нас приваблює, захоплює і об'єднує в свободі те, що ми не намагаємося сподобатися людям, і коли ми йдемо до них, ми не говоримо їм те, що кажуть говорити нам соціологи. Ми говоримо те, в що ми віримо, в чому ми переконані. Свобода відстоювала завжди і відстоює незалежну Україну, самостійну Україну, не лише по суті, а й за змістом і по духу. 30 років «Свобода» сповідує українські цінності та реалізовує головну мету – побудову могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості.